Звільнити виконувача обов'язків міністра екології Сергія Курикіна та директора департаменту кліматичної політики Владислава Вежніна пропонують у Національному агентстві з питань державної служби. Чиновників підозрюють у зловживанні під час конкурсних торгів Мінекології на реконструкцію мереж освітлення. Виконати ці роботи мали за гроші Кіотського протоколу – це 550 мільйонів гривень. Переможцем тендеру стала фірма, котра не має досвіду проведення таких реконструкцій, матеріально-технічної бази та складів. Керівництво Мінприроди не зреагувало на своєчасні попередження правоохоронних органів щодо ознак фіктивності учасника тендера, не забезпечено належний контроль та здійснення процедур закупівель ДП «Укрекоінвест», і не було вжито заходів щодо запобігання порушення під час проведення закупівель.